дивіться, зараз невідомий поет виліз на барикади і читає вірша. Охороняють обіз'яну голубою крові. Такі слова з цього вірша невідомого поету. Можливо, відомого, я не знаю. Я не великий знавець літератури сучасної української. Але цей поет, який виліз на барикади, підійшов в найнебезпечніше місце, викликав шалену бурю овації у активістів, у громадян, оплески. Ну і частину натхнення, звісно. Це Дмитро Гнаб з Майдану Незалежності, з передової барикади, з місця зіткнень міліціянтів з протестувальниками. Бачите, людей стає все більше. Більше людей. Отам от за мною, бачите, далі вже розкинувся Майдан. І постійно відбуваються ротації міліціянтів. Пожежники намагаються загасити будинок профспілок, який палає. З того боку, який виходить на Хрещатик, щойно там кілька разів обрушилися всередині конструкції. Ближче підійти, на жаль, не можна, оскільки ця територія вже контролюється спецпризначенцями. З гідранту великий струм, напор води направили, спрямували пожежники, намагаються загасити полум'я, яке продовжує виїдати зсередини будинок профспілок. І ще раз, це Дмитро Гнаб, громадське телебачення з Майдану Незалежності. Черговий відеорепортаж. Залишайтеся з нами, ми повідомлятимемо вас про те, що відбувається в серці України. Не перемикайте.